У войны не женское лицо, так принято говорить. Только когда в Приднестровье начали стрелять, они не смогли остаться в стороне. Матери, жены, дочери на передовой были с начала боевых действий. Так было и в Бендерах летом в 92-м. Традиционно к памятным датам в спецвыпусках КЭБа мы делаем сюжеты на официальных языках. Этот о женщинах на войне, на украинском. Дуже страшно і больно згадувати. Багато вже жіночок наших немає. 19 червня 1992-го. У мирні Бендери увірвалася війна. Для багатьох цей день став кордоном, який розмежував життя надвоє. До нього люди мирних професій, після захисники своєї країни. Матері, жінки. Вони теж не дозволили собі сидіти вдома. Допомагали чоловікам, як могли. Нам сообщили, позвонили, я ще жила в центрі, сообщили, що нападають на Бендери, що стрілянина йде. У мене сестри покійний чоловік робив на скорій помощі. І коли він наче вже позвонили і сказали, що скоро буде їздити на Тирасполь, вона вже ранений є. Він як везе людей і все время, ой, так страшно, каже, забираємо ранених, а там стріляють. Поскорі стріляли. Ми, каже, не встигали забирати навіть убитих. Так тендітні, слабкі фізично, але з сильним духом придністровські жінки на рівні з чоловіками виборювали молоду республіку, згадує Лідія Михайлівна. Сиділи в окопах, возили на передову харчування для наших бійців. В прямому сенсі слова вибивали зброю для ополченців. Вона всі боялися. Як кажуть, ні, там, де жінки, то краще не заходити. Що це тил був. Нас тоді, чого-то, ви знаєте, страху не було ніякого. І нігде. Що зброю видали, ми прийшли до 14-ї армії, почали ламати ворота. Побачили, що жінок багато, що зламаємо точно все. І нас пропустили, і ми отак потребували, щоб попросили, і нам дали. І наші вже хлопці могли воювати. Вони збирали у населення медикаменти, чергували біля поранених у лікарнях, ховали і загиблих. Ходили попід хати, бінти, вату просили, щоб дали, щоб можна було віддати в госпіталь, там вилеч городок, потім на паркани. Старалися допомогти, чим могли. Ішли на пролом. Хлопці у нас були такі бойові всі, знали, що треба захищати. От через то пішли всі на пролом. Ніхто не боявся, що це не думав, що це можуть убити. Куди ти йдеш? Тебе ж можуть убити. За це не думали ніхто. Ніхто не думав, що це так тяжко буде. Але зато ми відстояли. Сьогодні їхні мужні вчинки зберігає історія та спогади, що свіжі досі. І хоча кажуть, що у війни не жіноче обличчя, коли прийшла біда у дім, тендітні, молоді і ніжні придністровські дівчата безстрашно і відважно встали в один ряд із чоловіками. Звичною мірою їхній подвиг не виміряти, їхній внесок у загальну боротьбу неоціненний.